Рада оголосити нашого хедлайнера. Це професор Хелен Реддел з Австралії, Університет Сідней. Професор очолює робочу групу Глобального комітету ініціатив з астми, яку ми називаємо GINA Guideline. Цей гайдлайн в 2020 році оновився, і професор Реддел якраз нам розкаже всі найновіші доказові дані по веденню бронхіальної астми. І сфера інтересу професора Хелен Реддел якраз є ведення астми на первинній ланці, тобто це топ-тема сьогодні для нас. Тож я переходжу зараз на англійську мову, з нами перекладач Ніка, ви все будете чути, що відбувається, і всі коментарі пишіть, ставте свої запитання, ми все будемо перекладати наприкінці нашої лекції і обговорювати з професором Реддел. Hello, Helen. Hello, thank you for the good, thank you. It is a great honor that you are today with us and you can share with our primary care physician evidence-based knowledge regarding management of asthma in day-to-day in clinical practice. And as far as I know, your special scientific interest is implementation and management of evidence-based guideline in primary care. Is it so? Helen? Yes, that's right. I have a particular interest in the practical day-to-day management of asthma. Great. Сьогодні запитали Хелен, що дуже раді ми її бачити і дуже вдячні за те, що вона має змогу поділитися з нашими лікарями доказовими знаннями стосовно ведення та лікування пацієнтів з астмою. І чи правда, що для неї найбільшим науковим інтересом є введення до практики доказових протоколів з лікування астми. Хелен каже, що дуже рада бути з нами тут сьогодні, і так, справді, це їй дуже цікаво. Okay, Helen, are you ready to start and share your experience with our practitioners? Now 158 doctors are looking and waiting information from you. Хелен, чи ви готові почати вашу лекцію? Разом з вами 1085 лікарів очікують на вашу лекцію. Helen? Yes, thank you very much for the opportunity to talk to you. I was very impressed to hear how many family physicians are interested in asthma. Дуже вам дякую за можливість говорити для вас. Я дуже вражена тим, скільки сімейних лікарів зацікавлені у веденні та лікуванні астми. This is a statement of interest about the companies that I have worked with to provide independent advice and independent education. Це декларування мого конфлікту інтересів щодо компаній, з якими я працюю, фармакологічних компаній, щодо надання їм незалежної дорадчої допомоги, а також медичної освіти. До цих компаній відносяться AstraZeneca, Boehringer Ingelheim, GlaxoSmithKline та інші. Thank you. So it was mentioned that I'm chair of the Global Initiative for Asthma, which is called GINA. I just want to tell you a little bit about GINA to start with. Як вже було сказано, я голова Наукового комітету глобальної ініціативи з астми, GINA. Розкажу вам для початку трошки про історію цієї ініціативи. GINA was established more than 25 years ago by the World Health Organization and the National Heart, Lung and Blood Institute of the US. GINA було створено більше ніж 25 років тому Всесвітньою організацією охорони здоров'я та Національним інститутом серця, легень та крові
Сполучених Штатів Америки. The aim was to increase awareness about asthma and to improve asthma prevention and management through a coordinated worldwide effort. Метою цієї ініціативи було підвищення обізнаності та настороженості щодо бронхіальної астми, а також покращення профілактики та лікування пацієнтів з бронхіальною астмою за допомогою скоординованої ініціативи світових експертів та лікарів. The GINA report is a practical evidence-based strategy that can be adapted for national guidelines in different countries. Настанови GINA – це практична, доказово обґрунтована стратегія, яка може бути адаптованою для національних клінічних настанов у багатьох країнах. You can download a copy of all of the GINA resources for free from the GINA website, which is shown on the screen there. Ви можете завантажити персональну безкоштовну копію настанов GINA з веб-сайту, який наведений на слайді. Around 500,000 copies of GINA resources are downloaded each year. Кожного року завантажується близько 500 тисяч копій ресурсів GINA. You can see there an image of a pocket guide and the full report. The full report has a lot of practical resources and flowcharts in it, and the pocket guide has a brief summary of most of the issues. Ви можете бачити на екрані приклади кишенькового гайду, а також повного звіту рекомендацій. Повний звіт містить в собі багато різноманітних ресурсів, а також графіків, а кишеньковий гід містить в собі короткі підсумки з рекомендацій. And there are some other pocket guides which you can find on the GINA website. Також на сайті GINA ви можете знайти багато інших кишенькових примірників з короткими описами рекомендацій. An important difference between the GINA report and most guidelines is that the GINA report is updated every year with new evidence. Основною різницею між клінічними настановами GINA та іншими є те, що настанови GINA оновлюються кожного року новими доказовими даними. It's usually around April that we publish the new one. So here on this slide, I'm talking about the goals of asthma treatment. So what do we want to achieve for patients? And this can be divided into two main groups. So the first we call symptom control. На цьому слайді ми можемо побачити цілі лікування астми, ті, які ми можемо досягти при лікуванні пацієнта, при веденні пацієнта з астмою. Вона поділяється на дві частини. Перше – це контроль симптомів. Symptom control means that the patient has few asthma symptoms, no sleep disturbance due to asthma, and no exercise limitation due to asthma. Повний контроль симптомів означає, що пацієнт має досить мало проявів симптомів бронхіальної астми, відсутні нічні пробудження через напади, а також немає обмежень у фізичних вправах або фізичних навантаженнях. The second area of the goal of asthma treatment is to reduce the risk to patients. Наступною сферою, навколо якої будуються цілі лікування, це зменшення ризиків майбутніх для пацієнта. In the case of asthma, the main risk that we're concerned about is the risk of flare-ups or exacerbations. У випадку бронхіальної астми найвищим ризиком це ризики нападів або загострень бронхіальної астми. But of course, we also want to prevent asthma deaths and avoid medication side effects. Також ми хочемо запобігти підвищенню смертності, випадків смертей від астми,
а також уникнути побічної дії препаратів. Remember that the patient's goals, what they want to achieve, may be different from these, and so you should ask the patient what they want for their asthma. Пам'ятайте про це, що цілі пацієнта щодо його лікування та те, чого він хоче досягнути, можуть відрізнятись від цілей лікаря, тому дуже важливо питати пацієнта про його власне бачення, його цілей щодо лікування. The other important thing from this slide is that the patient's symptoms and their risk may be discordant. Також важливим є те, що контроль симптомів пацієнта і потенційні ризики можуть не співпадати. Тобто, наприклад, при легкій астмі ризики все одно можуть бути високими. Patients who have uncontrolled symptoms are at higher risk of exacerbations, but patients with apparently mild asthma can still have severe exacerbations. Пацієнти, які мають низький контроль симптомів, знаходяться під високим ризиком важких загострень бронхіальної астми. Але навіть пацієнти, прояви астми, у яких здаються легкими, все одно мають ризик важких загострень бронхіальної астми. This slide shows the whole of the GINA asthma management strategy summarized as a sort of a circle. На цьому слайді показано основну стратегію ведення пацієнтів з астмою GINA, яка узагальнена у такому циклі з 3 компонентів. So the approach is rather similar to what you do with many chronic diseases. You assess the patient, you adjust their treatment, and then you review their response. Отже, підхід до лікування мало відрізняється від загалом підходів до багатьох хронічних захворювань. Спочатку ви оцінюєте стан пацієнта, потім ви призначаєте або коригуєте лікування, і потім ви повторно переглядаєте відповідь пацієнта на це лікування. Now I'm going to talk about some of these items, but just there isn't time to cover them all. Я поговорю про деякі з наведених тут меншим шрифтом пунктів, з яких складається кожен елемент циклу, але, на жаль, ми не маємо часу обговорити їх всі. And so if you look at the GINA report, you will find more information about all of these components of asthma management. Якщо ви відкриєте настанови GINA останні, то ви зможете ознайомитись з усіма компонентами елементів цього циклу зведення пацієнтів з астмою. So let's start with diagnosis. So the diagnosis of asthma is based on 2 main things. Давайте почнемо з встановлення діагнозу бронхіальної астми. Отже, діагноз бронхіальної астми спирається на 2 основних речі. So the first is the history of characteristic symptom patterns. So symptoms of wheeze, cough, shortness of breath or chest tightness. Отже, перша частина – це наявність в анамнезі характерних симптомокомплексів. Це може бути візинг, кашель, задишка, а також біль у грудях. Typically in asthma, these symptoms may be worse at night, worse with exercise, worse with colds or allergen. And normally adults have more than one of these symptoms, not just, for example, cough alone. Типове також для бронхіальної астми те, що симптоми погіршуються вночі, погіршуються з фізичним навантаженням, при наявності застуди, при присутності алергенів, і також зазвичай присутній не тільки один з симптомів, тобто не лише кашель, не лише задишка, а їх декілька. The second component of making the diagnosis is finding evidence of variable airflow limitation. And the most common test is bronchodilator reversibility.
Також важливим є знайти докази того, що бронхообструкція вона є зворотньою. І одним з методів діагностичним це тест з бронходилататором, або також є інші діагностичні тести, які дозволяють це підтвердити. Sometimes you need to test a couple of times to demonstrate the diagnosis. Іноді потрібно проводити тестування декілька разів для того, щоб підтвердити діагноз. So if possible, you should test the patient when they have symptoms because there's a better chance of confirming the diagnosis. Якщо є така можливість, то варто проводити обстеження пацієнту при наявності симптомів. Це збільшує шанси на встановлення діагнозу. It's important to write down in the patient's record the evidence for the diagnosis before you start controller treatment. Дуже важливо зафіксувати у медичних записах пацієнта докази того, що в нього є діагноз бронхіальної астми перед початком лікування. If you don't confirm the patient has asthma, you may be treating them unnecessarily and you might miss another important diagnosis. Якщо ви не підтвердите діагноз бронхіальної астми, то лікування може бути непотрібним, саме лікування проти бронхіальної астми спрямоване. І також можна впустити інші діагнози, які можуть спричиняти подібні симптоми. In addition, it's more difficult to confirm the diagnosis after patients start on treatment. Крім того, буде набагато важче підтвердити діагноз альтернативний після того, як пацієнт розпочав лікування. And over time, patients with long-standing asthma may develop persistent airflow limitation. Крім того, пацієнти з тривалою астмою невстановленою можуть розвивати постійне зниження, постійну бронхообструкцію. Asthma is usually characterized by airway inflammation and airway hyperresponsiveness, but you don't need these to make the diagnosis of asthma. Бронхіальна астма зазвичай характеризується запаленням дихальних шляхів, а також гіперреактивністю дихальних шляхів. Але це не є необхідними для підтвердження діагнозу особливостями. This is an example of the figure in the GINA report about making the diagnosis of asthma. На слайді ви бачите приклад схеми з настанов GINA щодо того, як встановлювати діагноз бронхіальної астми. So you want to know, are the symptoms typical of asthma? Спершу вам потрібно переконатись в тому, що симптоми у пацієнта є типовими для бронхіальної астми. Does the history and examination support asthma or does it suggest something else? Чи анамнез пацієнта та результати його обстеження свідчать на користь діагнозу бронхіальної астми, чи вони свідчать на користь якогось іншого діагнозу? Then the reversibility test with lung function, does that support an asthma diagnosis? Після цього ви проводите тест на зворотність бронхообструкції бронходилататором і перевіряєте, чи він також свідчить, його результати свідчать на користь діагнозу бронхіальної астми. So if these features are not met, then you look for an alternative diagnosis or you arrange additional tests. Якщо вище наведені дані не свідчать на користь діагнозу, вам необхідно розглянути можливість альтернативного діагнозу або також провести ці обстеження пізніше ще раз. And if you can't confirm the diagnosis, it's important to refer the patient. І якщо ви не можете підтвердити діагноз або встановити інший діагноз, дуже важливо направити пацієнта на подальше до обстеження, можливо, до іншого спеціаліста. So we're talking about assessing asthma. So when you're assessing a person with asthma, as well as assessing their asthma control,
you want to look for treatment issues. Також, коли ми оцінюємо контроль астми у пацієнта, ми також розглядаємо проблеми з лікуванням, з прийомом препаратів. One of the most important is to check that the patient is using their inhaler correctly. So you need to watch them taking their inhaler. Дуже важливо перевірити, чи пацієнт коректно використовує свій інгалятор. Тому на прийомі дуже важливо перевірити техніку використання інгалятора пацієнтом. We've done a lot of research about this, and we find about 80% of patients can't use their inhaler correctly. Ми дуже багато досліджували це питання, і ми дійшли до висновку, що 80% пацієнтів не використовують інгалятори правильно. Another very common problem is adherence. Is the patient taking the medication or how often? Також дуже важливою проблемою є виконання пацієнтом призначень лікаря. Чи пацієнт приймає препарати згідно призначень, як часто він пропускає їх. Ask a patient about if they're having any side effects, because this will often affect their adherence. Важливо запитати пацієнта, чи спостерігаються будь-які побічні реакції на препарати. Це є дуже важливо для забезпечення комплаєнтності пацієнта. Check that the patient has a written asthma action plan. And we have quite a lot of details in the GINA report about how to write one. Перевірте, чи має пацієнт друкований або написаний вручну план дій з лікування бронхіальної астми. У настановах GINA ми маємо дуже багато інформації стосовно того, як правильно створювати цей план для пацієнта. And as I mentioned before, ask the patient about their concerns or their attitudes about their asthma. І як я вже перед цим говорила, важливо питати пацієнта стосовно його власних переживань щодо хвороби, а також його відношення до захворювання. Think also about comorbidities. People don't just have asthma on its own sometimes. Також важливо думати про супутні захворювання. Дуже часто люди хворіють не лише бронхіальною астмою. Think about their nose, about reflux, obesity, obstructive sleep apnea, depression and anxiety. Дуже важливо подумати про проблеми з носовим диханням, риносинусити, про наявність гастроезофагального рефлюксу, наявність ожиріння, обструктивного апної сну, депресії та тривожності. These things may contribute to respiratory symptoms and to poor quality of life. Ці речі можуть впливати на симптоми, на їх те, як вони проявляються, та на зниження якості життя пацієнта. This is the GINA treatment figure. Now it's quite busy, so I'll go through it gradually. Це графік з кроків лікування бронхіальної астми, створений GINA. Він досить завантажений інформацією, але ми поступово пройдемось по ньому. Up here you see that figure with assess, adjust, review, response that we talked about before. Зверху ви можете бачити вже знайомий нам цикл з оцінки важкості, призначення препаратів та повторного огляду відповіді пацієнта на лікування. This part of the figure is about the medications. Ця частина схеми стосується препаратів. So here you can see the preferred controller and the preferred reliever. Тут ви можете побачити дві половини. Зверху це препарат вибору для контролю симптомів, тобто базовий, а знизу ви можете побачити препарат вибору для полегшення симптомів при їх виникненні. But there are other options as well if the preferred treatment is not available. Також є інші лінії препаратів для лікування, якщо препарати вибору недоступні.
But let's think about whereabouts on that figure you should start with a new patient. Давайте подумаємо про те, з якої частини цієї схеми вам потрібно починати, якщо це пацієнт з щойно встановленою бронхіальною астмою. For mild asthma, so these are some key messages from GINA about asthma treatment. Тут ви можете побачити ключові повідомлення, ключові рекомендації GINA саме щодо медикаментозного лікування бронхіальної астми. So I'm going to show you where to start on the treatment figure, and then I just want to talk briefly about mild asthma. Спочатку я розповім вам про те, з якого елементу схеми розпочинати лікування, і також розкажу про лікування легкого перебігу бронхіальної астми. Last year there was a very important change in recommendations. GINA now recommends against treatment of adults and adolescents with short-acting beta agonist alone. Минулого року було прийнято дуже важливу зміну. З 2019 року GINA не рекомендує використання у підлітків та дорослих лише бета-агоністів короткої дії. And now there are some new treatment options for mild asthma based on large clinical trials. На сьогоднішній день наявні нові опції лікування пацієнтів з легким перебігом бронхіальної астми, що спираються на великі клінічні дослідження. For moderate asthma, the most effective treatment is maintenance and reliever therapy because this substantially reduces the risk of severe exacerbations. Для середньоважкого перебігу астми важлива наявність підтримуючої терапії та терапії для полегшення, що значно зменшує ризик важких загострень. There are two types of medication can be used in this way, budesonide with formoterol and beclomethasone with formoterol, with the medication taken for maintenance every day and also as needed for symptom relief. У якості підтримуючої щоденної терапії, а також у якості препаратів для полегшення симптомів можуть використовуватись наступні комбінації. Це комбінація будесонід-формотерол, а також комбінація беклометазон-формотерол. For severe asthma, it's important to treat any risk factors and comorbidities that the patient has. У лікуванні важкого перебігу бронхіальної астми дуже важливо зменшувати та спрямовувати лікування на фактори ризику, а також на супутні захворювання, що можуть впливати на ризик пацієнта. You want to optimize their inhaled therapy as much as possible. Оптимізуйте інгаляційну терапію у пацієнта настільки, наскільки це можливо. Then for patients with severe asthma, you want to assess their phenotype if biologic therapy is available, and this is a specialist-based treatment. Якщо у наявності у вашому регіоні є можливість лікування біологічними агентами при важкому перебігу астми, необхідно оцінити фенотип астми. Це вимагає направлення саме до спеціаліста, до алерголога. It's important to try to minimize the use of oral corticosteroids because they have long-term side effects. Також важливо спробувати знизити використання пероральних кортикостероїдів, оскільки вони мають довготривалі побічні ефекти. There is a GINA pocket guide on difficult to treat and severe asthma that was published last year that gives much more detail about these patients. Також пропоную вам переглянути кишеньковий гід від GINA з приводу важкої для лікування та важкого перебігу астми, який був опублікований у 2019 року. В ньому є набагато більше інформації, ніж подано тут на слайді. So let's think now about where you start with treatment.
Давайте тепер подумаємо, де нам починати і як лікування медикаментозне. So if the patient has symptoms most days, is waking at night once a week or more, and has low lung function, then you probably want to start with a medium dose combination inhaled corticosteroid long-acting beta agonist. Якщо пацієнт має симптоми, нічні симптоми більше, ніж один раз на тиждень, якщо симптоми в день проявляються у більшості днів, та якщо функція легенева пацієнта знижена, то тоді потрібно розпочинати лікування середньодозових інгаляційних кортикостероїдів і плюс також бета-агоністи тривалої дії у якості підтримуючої терапії. Це 4-й рівень контролю симптомів. So if it's not that bad, but the patient has symptoms most days or is waking at night, then the appropriate starting treatment would be a low-dose combination therapy. Якщо пацієнт має симптоми в день більшість днів, а також він більше ніж раз на тиждень прокидається вночі, але його функціональна здатність легень знаходиться в нормі, то важливо розпочинати терапію низькодозовими глюкокортикостероїдами у комбінації з бета-агоністами тривалої дії у якості підтримуючої терапії. For patients who have symptoms less often than that, but more than about twice a month, then there are two options. One is regular inhaled corticosteroid, and the other is as-needed low-dose ICS formoterol. Якщо пацієнт має симптоми двічі на місяць або частіше, то потрібно розпочинати лікування з низькодозових інгаляційних кортикостероїдів або за потреби при наявності симптомів низькодозові глюкокортикостероїди плюс формотерол. For patients with symptoms less than twice a month, for example, if they only get asthma symptoms when they have a cold, then we recommend as-needed low-dose ICS formoterol. Якщо пацієнти мають симптоми менше, ніж двічі на місяць, наприклад, лише тоді, коли у пацієнта застуда, то тоді ми рекомендуємо використання за потреби при наявності симптомів низькодозові інгаляційні кортикостероїди плюс формотерол. So I mentioned that there was a change in GINA recommendations in 2019. Я вже говорила про те, що у 2019 році була дуже важлива зміна у рекомендаціях GINA. And this is that the treatment of asthma with short-acting bronchodilators alone is no longer recommended for adults and adolescents. І вона полягає в тому, що лікування бронхіальної астми бронходилататорами короткої дії без комбінування їх з іншими препаратами більше не рекомендоване для дорослих та для підлітків. Instead, and this is for safety, GINA recommends that all adults and adolescents with asthma should receive either symptom-driven in mild asthma or daily inhaled corticosteroid-containing treatment. Це рішення було прийнято з міркувань безпеки, і натомість у рекомендаціях є наполягання щодо того, що усі дорослі та підлітки з астмою мають отримувати або за потреби при наявності симптомів при легкому перебігу астми, або щоденно в якості базової терапії інгаляційні кортикостероїди. I'll explain some of the reasons behind this change. Я поясню деякі причини, які пов'язані з цією зміною. So more than 12 years ago, GINA started trying to get new treatment options for mild asthma. Близько 12 років тому GINA почала шукати нові способи лікування легкого перебігу бронхіальної астми.
And this was because patients with apparently mild asthma are still at risk of having serious outcomes. І це пов'язано з тим, що пацієнти з легким перебігом астми або з перебігом, який виглядає як легкий, все одно мають ризик серйозних ускладнень бронхіальної астми. So these studies showed that between a third and a half of patients who came to the emergency department with asthma had symptoms less than once a week or only on exercise before this event. Наприклад, від 1/3 до половини пацієнтів, які потрапляли до інтенсивної терапії з загостренням астми, мали до початку загострення симптоми рідше, ніж один раз на тиждень, або симптоми виникали лише при наявності фізичного навантаження. And even 15 to 20% of adults who died of asthma had infrequent symptoms before they got sick at the end. І навіть ми можемо сказати, що 15-20% дорослих, які померли з причин загострення бронхіальної астми, перед епізодом мали симптоми досить рідко або тільки при фізичному навантаженні. Another reason that mild asthma is important is that the triggers for exacerbations are very variable. Також дуже важливо те, що тригери, які викликають загострення при легкому перебігі бронхіальної астми, вони є дуже варіабельними. So viral infections, air pollution, allergens, these all may change from day to day. До них відносяться вірусні інфекції, забруднення повітря, а також природні алергени, і ці тригери, вони для окремої людини з кожним днем змінюються. Another problem is that taking a short-acting beta agonist such as salbutamol regularly is associated with worse outcomes. Також іншою причиною є, що регулярне використання бета-агоністів короткої дії, таких як сальбутамол, наприклад, пов'язане з гіршими результатами лікування. So when you take regular salbutamol, the beta receptors in the airway become saturated and they respond less well. Зокрема, коли ви часто використовуєте сальбутамол інгаляційно, бета-рецептори у легенях, вони стають перенасиченими та з часом набагато гірше відповідають на препарат. And medications such as salbutamol will increase the response to allergen and increase airway inflammation. І також такі препарати, як сальбутамол, можуть підвищувати подальшому алергічну відповідь і також посилювати еозинофільне запалення у дихальних шляхах. The final step here is that frequent use of short-acting beta agonist is associated with increased risk of asthma outcomes. І також часте використання бета-агоністів короткої дії пов'язане з підвищенням ризику ускладнень бронхіальної астми. So a couple of studies have shown that if the patient gets 3 or more canisters of salbutamol each year, which is just an average of 1.7 puffs a day, that is associated with a higher risk of emergency department presentation. Декілька досліджень показують нам, що якщо пацієнт використовує більше 3 флаконів інгаляційного сальбутамолу або інших бета-агоністів короткої дії за рік, це лише 1,7 вприскувань на день, то це вже пов'язане з підвищенням ризику у подальшому звертань до інтенсивної терапії. And having 12 or more canisters a year, so 1 a month, is associated with a higher risk of asthma death. А використання більше 12 флаконів інгаляційного бета-агоністу на рік – це 1 на місяць.
пов'язане з підвищенням ризику смерті. And finally, even occasional courses of oral corticosteroids are associated with adverse effects. І навіть не постійні, а періодичні курси оральних кортикостероїдів пов'язані з виникненням побічних ефектів від лікування. So the risk of problems such as osteoporosis, cataract, and diabetes starts at around 4 or more lifetime courses of oral corticosteroids. І навіть якщо за життя людина приймала 4 та більше курсів оральних кортикостероїдів, то вже з такої кількості 4 курси стартують ризики остеопорозу, розвитку катаракти та розвитку цукрового діабету. And I just see a mistake there. This reference is 2018. Тут допущена помилку, це дослідження датується не 2008 роком, а 2018. So back to the treatment figure. Повертаємось до схеми лікування. I want to talk about the evidence here for what we call step 2 treatment. Хочу розповісти про доказові дані, що свідчать на підтримку другого кроку, другого рівня контролю симптомів бронхіальної астми. So this is the treatment for a lot of patients with asthma. That's why we've made this section big. Це дане лікування, воно використовується у великої кількості пацієнтів з бронхіальної астми. So the first one is low-dose inhaled corticosteroid with as-needed short-acting beta-agonist. Отже, першою опцією є призначення низькодозових інгаляційних кортикостероїдів плюс за потреби використання бета-агоністів короткої дії. So there's a very large amount of evidence for many years showing that this is effective treatment for asthma. Існує дуже велика кількість доказових даних, зібраних за багато років, стосовно того, що саме це лікування є високоефективним для лікування бронхіальної астми та контролю симптомів. So it controls symptoms, reduces exercise-induced bronchoconstriction, and reduces time off work, among many other benefits. Це лікування забезпечує контроль симптомів, знижує явище бронхообструкції, пов'язані з фізичними навантаженнями, а також знижує кількість днів відсутності на роботі по причині захворювання. Importantly, low-dose inhaled corticosteroids markedly reduce the risk of asthma death. Дуже важливо те, що низькодозові інгаляційні кортикостероїди дуже сильно знижують ризик смертей, пов'язаних з бронхіальною астмою. And they reduce by half the risk of severe exacerbations, even in patients who have symptoms only a couple of times a week or less. І також ця схема лікування на 50% знижує ризик важких загострень, навіть у тих пацієнтів, у яких симптоми виникають рідше, ніж 1 або 2 рази на тиждень. But the problem with low-dose inhaled corticosteroids is that many patients don't take them regularly. Але великою проблемою з призначенням низькодозових інгаляційних кортикостероїдів є те, що дуже велика кількість пацієнтів не приймає їх на регулярній основі, не дотримується цього призначення. So when the patient is not taking the low-dose inhaled corticosteroid, they are just taking short-acting beta-agonist or salbutamol alone. Тобто, коли пацієнт не в змозі підтримувати щоденний прийом інгаляційних кортикостероїдів, то він залишається в його лікуванні лише бета-агоністи короткої дії. So there is another option now, and this is as-needed low-dose ICS formoterol, such as
budesonide formoterol 200 micrograms and 6 micrograms. Також є інша лінія лікування – це використання за потреби при наявності симптомів низькодозових інгаляційних кортикостероїдів плюс формотерол. Наприклад, це комбінація будесонід-формотерол у співвідношенні 200 мікрограмів до 6 мікрограмів. The evidence for this option is from 4 clinical trials, and the papers are listed down here, that total almost 10,000 patients. And importantly, these studies were initiated by GINA. Отже, цю комбінацію препаратів було підтримано доказовими даними з 4 клінічних досліджень. Ви можете побачити ці дослідження та роки їх виконання внизу слайда. В цих дослідженнях прийняли участь близько 10 тисяч пацієнтів. І важливо те, що ці дослідження вони були ініційовані GINA. So I will show you some of the results in a moment, but just in summary, severe exacerbations were reduced by 2/3 compared with salbutamol or similar medications alone, and a similar or greater reduction as with regular inhaled corticosteroid. Я трошки пізніше ознайомлю вам з результатами вище наведених досліджень, але також хочу відмітити, що при прийомі цієї схеми лікування важкі загострення бронхіальної астми були на 2/3 зменшені у порівнянні з групою, де використовувалися лише бета-агоністи короткої дії. І також було на 2/3 та більше зменшено симптоми у порівнянні з групою, де використовувалися звичайні дози інгаляційних кортикостероїдів. This treatment gives similar symptom control and lung function as with regular inhaled corticosteroid, with less than a quarter of the dose. Ця схема допомагає контролювати симптоми та підтримувати функцію легенів так само, як і використання звичайних доз інгаляційних кортикостероїдів, але при цьому пацієнт отримує лише 25% звичайної дози інгаляційного кортикостероїда. The patients in these studies had mild asthma, and they used the inhaler 3 or 4 times a week, and very few of them overused it. Пацієнти, які приймали участь у цих клінічних дослідженнях, зазвичай мали легкий перебіг бронхіальної астми, і вони зазвичай використовували інгалятор близько 3-4 разів на тиждень, і дуже рідко були епізоди надмірного використання інгалятора. Now, I mentioned that in severe asthma, we want to know the patient's phenotype, but we don't need that in mild asthma. Також відомо, що при важкому перебігу бронхіальної астми нам потрібно знати фенотип пацієнта, але при легкому перебігу нам ці дані не потрібні. So there was a similar benefit of this treatment in patients with low or high blood eosinophils or FeNO. І варто зазначити, що незалежно від рівня еозинофілів у крові пацієнта і незалежно від рівня закису азоту у видихуваному повітрі, результати лікування у пацієнтів були однаковими. So here are some of the results. So in this study, we're looking at the rate of severe exacerbations, and this is with short-acting beta agonist alone in blue, and the rate is reduced by 2/3, 64%, with as-needed budesonide formoterol. На цьому графіку ми бачимо річний рівень важких загострень. Блакитний стовпчик – це використання за потреби бета-агоністу короткої дії інгаляційного, а в другому стовпчику ми бачимо на 64% зниження рівня важких ускладнень, важких загострень,
при використанні комбінації будесоніду з форматеролом за потреби. And this graph here shows that over 12 months, there were more severe exacerbations in the patients receiving the short-acting beta agonist alone. А на цьому графіку ми можемо бачити, що протягом 12 місяців набагато більш вираженою була важкість загострень у пацієнтів, які використовували лише бета-агоніст короткої дії за потреби. Це можна побачити на блакитній лінії зверху. Sorry, I advanced that too quickly. And compared with regular ICS, there was a similar rate of severe exacerbations. So one study, this one O'Byrne, and the second study by Bateman. І також у порівнянні з звичайними традиційними дозами інгаляційних кортикостероїдів при використанні комбінації будесонід-форматерол річний рівень важких загострень, він практично не змінювався. And this is showing the dose of inhaled corticosteroids, so a much lower dose when this combination was used for symptoms compared with if the patient took inhaled corticosteroid every day. І тут також ми можемо побачити дозування. 57 мікрограмів – це те дозування кортикостероїдів, яке використовувалось в комбінації будесонід-форматерол пацієнтами, і 340, або для іншого дослідження 267 – це те дозування, яке використовувалось при застосуванні лише інгаляційного будесоніду. So I think this might be my last slide. I just want to add, I'll just go back here, that if you don't have this option available, the as-needed budesonide formoterol for mild asthma, another option that has been studied is to take inhaled corticosteroid every time that the patient takes their reliever inhaler. Також наступний слайд буде моїм останнім, і також я би хотіла зазначити, що якщо немає можливості у використанні саме цієї схеми будесонід-форматерол, то рекомендовано використання інгаляційних кортикостероїдів у будь-якому вигляді в традиційному дозуванні кожного разу, коли пацієнт має потребу у використанні інгалятора. It seems as if it's very important for the patient to get some extra inhaled corticosteroid whenever their symptoms worsen. Для пацієнта дуже важливо отримувати інгаляційні кортикостероїди, коли симптоми бронхіальної астми починають погіршуватись, наростати. So the final slide, so the summary of the basics of asthma management in GINA. І це мій фінальний слайд. Тут я би хотіла підсумувати основи ведення пацієнтів астмою згідно з GINA. So the first one is, are you certain that the patient has asthma? Перше, це чи ви впевнені в тому, що пацієнт має бронхіальну астму? You should confirm the diagnosis with lung function testing before starting treatment if possible, because it's more difficult later. Дуже важливо підтвердити діагноз за допомогою функціональних тестів для легень перед початком лікування, якщо це можливо, оскільки потім, після початку лікування, це буде набагато важче зробити. The second one is assess risk factors as well as symptom control, because patients with apparently mild or well-controlled asthma can still have severe flare-ups. Другий пункт – необхідно оцінювати фактори ризику у пацієнта і також контроль симптомів у пацієнта, оскільки пацієнти з перебігом астми, який виглядає легким або добре контрольованим, все одно можуть мати важкі загострення. Remember to check their ability to use the inhalers, because most patients can't do them correctly. Також важливо
оцінювати здатність пацієнта правильно використовувати інгалятор, оскільки дуже багато пацієнтів не використовують коректно свої інгалятори. On this website, for our Australian asthma guidelines, there are some very good videos showing how to use each of the inhalers. За цим посиланням це сайт національних клінічних настанов Австралії з ведення бронхіальної астми, і тут можна знайти тренувальні відео щодо правильного використання інгалятору. The next one you see, we have all A's here. Ask about adherence in a non-judgmental way. Наступний пункт, тут всі пункти, якщо англійською, то на А. 5А. Дуже важливо запитати пацієнта щодо того, як він дотримується рекомендацій, але потрібно зробити це так, щоб пацієнт не відчув осуду з вашого боку. But try to understand the barriers for a patient to taking treatment, and this may include cost, and find a strategy to help them take their medication. Дуже важливо зрозуміти, що саме заважає пацієнту дотримуватись рекомендацій. Це може включати в себе, наприклад, дороговартісність ліків. І також важливо зі свого боку запропонувати якісь стратегії для того, щоб допомогти пацієнту у подальшому дотримуватись рекомендацій. So if you are giving them a short-acting beta-agonist as the reliever, think about whether they are likely to be taking their preventer or controller medication. Якщо ви розглядаєте використання бета-агоністів короткої дії у вигляді терапії полегшення, то важливо враховувати, наскільки пацієнт буде здатний щоденно використовувати базову терапію, або чи йому простіше використовувати лише терапію для зменшення симптомів. So think about your treatment options for prescribing. All adolescent and adult patients should receive inhaled corticosteroids to reduce their risk of severe exacerbations. При призначенні препаратів зверніть увагу на те, що усі дорослі та підлітки потрібні отримувати інгаляційні кортикостероїди для того, щоб зменшити ризик важких нападів бронхіальної астми. So that's either regularly every day or as needed combination inhaled corticosteroid formoterol. Тобто вони можуть використовуватись у вигляді щоденної терапії або у вигляді терапії для полегшення, як комбінація інгаляційний кортикостероїд плюс формотерол. So if you need to step up treatment, first check adherence and inhaler technique and check that the patient's symptoms are due to asthma and not something else. Якщо ви розглядаєте те, щоб перейти на більш високий рівень контролю симптомів, тобто розширити лікування, вам необхідно спочатку перевірити виконання пацієнтом рекомендацій, а також техніку використання інгалятора, і ще раз переконатись у тому, що симптоми спричиняються саме бронхіальною астмою. If a step up is needed, then maintenance reliever therapy, which is called MART, with low-dose ICS formoterol, provides greater reduction in risk and lower inhaled corticosteroid doses than just a conventional inhaled corticosteroid long-acting beta-agonist with as-needed short-acting beta-agonist for relief. Якщо необхідне розширення лікування, то підтримуюча та полегшуюча терапія у вигляді низькодозових інгаляційних кортикостероїдів плюс формотерол, вона набагато краще знижує ризик ускладнень. І якщо низькі дози інгаляційних кортикостероїдів, то це буде комбінація інгаляційних кортикостероїдів плюс бронходилататори тривалої дії в якості підтримуючої терапії, плюс бета-агоністи короткої дії у якості терапії полегшення.
And then finally, an action plan. Every patient should have a written asthma action plan. І щодо також плану дій, який повинен мати пацієнт, кожен пацієнт має від лікаря, який призначає лікування, мати прописаний план дій щодо лікування бронхіальної астми. And the action plan should tell the patient to increase their preventer or controller treatment as well as their reliever to reduce the need for oral corticosteroids. В цьому плані має бути прописана для пацієнта інформація про те, як при погіршенні симптомів підвищувати рівень профілактичного лікування базового, також які препарати використовувати для полегшення симптомів. Це потрібно для того, щоб зменшити потребу у призначенні пероральних кортикостероїдів у майбутньому. So that's the end of my presentation. I'm just bringing you back to the GINA asthma management strategy. Assess, adjust, not just medications, but also treating risk factors and comorbidities, and then reviewing the response. І в кінці моєї презентації я вас знову повертаю до основного циклу, який відображає стратегію ведення пацієнтів з бронхіальною астмою GINA. Він складається з пунктів оцінки діагнозу, підтвердження діагнозу, також корекції лікування, але не тільки лікування, а також ризиків і коморбідностей. І в подальшому останній пункт – це повторна оцінка відповіді пацієнта на лікування. Thank you. So that's the end of my presentation. Do we have time for questions? I'm not sure. You need to tell me if we're having questions. Helen, we appreciate you for wonderful lecture. We are inspired now, and of course we have several minutes. And could you let us to add some comments and some questions to you? Yes, certainly. Yes. Shall I stop sharing my screen now? Yes, you can stop sharing screen. Okay, good. Отже, to announce great news for all our participants, and maybe all our participants will receive absolutely for free translated GINA guidelines. Спершу я би хотіла повідомити добрі новини не тільки для наших учасників, але й, можливо, також для Хелен, що волонтери наші перекладають клінічні настанови GINA, вже переклали 2020 року, і усі учасники конференції отримають примірник цих настанов. Well, that's wonderful news. Thank you. Це чудові новини, дуже вам дякую. Thank you very much. The second comment I would like to inform you that our primary care physician in Ukraine, in terms of medical reform, have possibility to prescribe with reduced fee or reimbursed fee 3 molecules, beclomethasone, budesonide and salbutamol for patients with established asthma. Також хочемо повідомити вам, що у рамках медичної реформи в Україні сімейні лікарі можуть пацієнтам з підтвердженою бронхіальною астмою за зниженою ціною або з реімбурсацією призначати 3 препарати – це бекламетазон, будесонід та сальбутамол. Good. So the inhaled corticosteroids, budesonide and beclomethasone, are very effective in reducing the risk of asthma and in improving symptom control if patients take them regularly.
Ще раз нагадую Хелен, що інгаляційні кортикостероїди, такі як бекламетазон та будесоніт, саме ті, які можна у нас отримати за зниженою ціною, вони є дуже важливими для зниження ризиків ускладнень бронхіальної астми та контролю симптомів. Thank you very much for your comment. So we go to questions from our audience, and Dr. Lydia Babic asked, can I use FeNO test as for screening of allergic inflammation in bronchial system? Дуже дякуємо за коментар. Ми переходимо до питань. І лікар Лідія Бабич запитує, чи можна використовувати тест на визначення закису азоту у видихуваному повітрі як скринінг алергічного запалення у бронхіальній системі. So the FeNO test is elevated in patients with some asthma phenotypes. Показники цього тесту будуть підвищені у пацієнтів з деякими фенотипами астми. But it is not specific for asthma. Але це не є специфічним для астми скринінговим тестом. So it may be increased in someone who has allergic rhinitis. Він може бути підвищений у деяких пацієнтів, які мають лише алергічний риніт. Or a condition called eosinophilic bronchitis. Або при стані, що називається еозинофільний бронхіт. And patients who have a low FeNO still benefit from getting inhaled corticosteroids to reduce their risk of severe exacerbations. І навіть пацієнти, які мають низький рівень НО у видихованому повітрі, все одно показують гарні результати при використанні інгаляційних кортикостероїдів. In children, using FeNO to help guide treatment has been shown to be effective. У дітей показало свою ефективність використання цього тесту для визначення лікування. But still a small number of studies. Але кількість досліджень з цього приводу є досить невеликою. In adults, there isn't good evidence for FeNO being useful to guide treatment. У дорослих відсутні добрі доказові дані з приводу використання тесту FeNO для корекції лікування. Thank you very much, Helen. And next question, actually following this, regarding FeNO. What is experience of using FeNO test on primary care level in Australia? Дуже дякуємо за відповідь. І наступне запитання, яке витікає з попереднього. Який досвід використання FeNO-тесту на первинній ланці в Австралії? In Australia, it's not used very often in primary care. В Австралії цей тест не часто використовується на первинній ланці. In my practice, I measure it in every patient at every visit. В моїй практиці я його виміряю у кожного пацієнта при кожному візиті. But it is very rare for it to tell me, for it to provide additional help in managing the patient. Але насправді дуже рідко він впливає на прийняття рішення стосовно подальшого ведення пацієнта. A particular risk is that when lung function is lower, the FeNO is lower. Також фактором ризику є те, що при зниженні функціональної здатності легень рівні НО у видихованому повітрі також знижуються і стають непоказовими. So you may not realize that if you're relying on the FeNO, you may not realize that the patient actually needs more treatment. Тобто, якщо ви спираєтесь лише на показання FeNO-тесту, то ви можете не усвідомити того, що насправді пацієнт потребує розширення лікування.
The exception is in patients who have severe asthma, where FeNO can be useful. Виключення становлять лише пацієнти, які мають важкий перебіг бронхіальної астми. В таких випадках FeNO-тест може бути корисним. Great. Thank you very much, Helen, for excellent explanation and answer. And the last question, Dr. Anna Baksheva asked, is it possible or appropriate using montelukast for basic therapy or only during exacerbation? Дуже дякуємо за відповідь. І наступне запитання. Чи раціонально використовувати монтелукаст для базової терапії, чи лише при загостреннях бронхіальної астми? Montelukast is much less effective than low-dose inhaled corticosteroid for reducing asthma exacerbations. Монтелукаст є набагато менш ефективним ніж використання, ніж низькодозові інгаляційні кортикостероїди. There's no evidence to support its use during an exacerbation. І відсутні доказові дані, які б свідчили на підтримку використання монтелукасту під час загострень симптомів бронхіальної астми. The other problem with montelukast is that a small proportion of patients have serious side effects. Іншою проблемою монтелукасту є те, що невелика частина пацієнтів має досить серйозні побічні ефекти. So in the US FDA has issued a warning about montelukast. І американська організація FDA з контролю якості ліків видала застереження щодо використання монтелукасту. The particular concern is about nightmares and in some cases suicidal thoughts. Основні переживання викликали такі побічні симптоми, як нічні жахи, і як наслідок цього суїцидальні думки або навіть дії. So because of this warning, it is a good idea to tell patients that this sometimes happens. І через це застереження дуже важливо попереджати пацієнтів, що такі побічні ефекти можуть мати місце іноді. And if it is prescribed, arrange to see the patient again to check that they are not having these sort of problems. І якщо ви призначаєте цей препарат, то обов'язково організовуйте повторні візити пацієнта до вас для того, щоб оцінити наявність цих побічних симптомів у пацієнта. The pediatricians tell us that in children given montelukast, there's a very small proportion that definitely have behavior disturbance. Педіатри також повідомляють нам, що серед дітей, які отримують монтелукаст, є невелика частина дітей, які в часі прийому мають поведінкові проблеми. Usually this starts quite soon after the treatment is started, and it stops quickly when the treatment is stopped. Зазвичай ці проблеми розпочинаються через невеликий проміжок часу після початку лікування і зазвичай припиняються майже одразу після припинення прийому препарату. So it's something to be aware of and to advise patients that this may occur. Це речі, про які потрібно знати, і пацієнтів повідомляти про те, що ці побічні ефекти можуть виникати. But really the main problem with montelukast is it's just not very effective in asthma. Але основною проблемою все ж таки залишається те, що монтелукаст все-таки не є дуже ефективним в лікуванні бронхіальної астми. Great. Thank you very much, Helen. Our audience is totally satisfied by your lecture and explanation of such important question for us, because we have really
really many of patients with this pathology, and we need continuous explanation how to manage them. And I was wrong when I tell that the question was the last. The last question is, have you ever been to Ukraine? No, I haven't. No. Ukraine is a beautiful country, and we would be happy to invite you to make visit in Ukraine. And if you will have such possibility, it would be real happiness for us. Well, thank you. Oh, sorry. Go on. Ми дуже дякуємо, Хелен, за лекцію, тому що ми маємо дуже багато, сімейні лікарі України мають дуже багато пацієнтів з бронхіальною астмою і справді потребують детального пояснення стосовно ведення цих пацієнтів, а також ми запрошуємо Хелен відвідати Україну. Thank you very much for the kind invitation. Хелен дуже дякує за запрошення на конференцію. At the moment, the Australian border is closed because of COVID. На сьогоднішній день кордони Австралії, на жаль, закриті через епідемію коронавірусу. So we can't go to any country at the moment. Тому, на жаль, на сьогоднішній день австралійці не можуть відвідати жодної країни. I hope that will change soon. Хелен сподівається, що це скоро зміниться. Yeah, we also hope so, and we hope to meet with you in Ukraine. Thank you very much, and have a nice day, Helen. Thank you. Thank you, everyone. Goodbye. And thank you, Nikki, for translating. You're welcome. It was a pleasure to translate you today. Thank you. Okay. Goodbye. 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 Хелен дуже дякує і передає всім прощання.